Вітаю усіх із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події станом на 26 червня. В студії працює Олександра Балух. Яку інформацію підготували для вас мої колеги сьогодні, дивіться далі. Вулиця без світла, дерево на лінії електропередач, вода до коліна, підтоплений Ужгород, залізничне сполучення, процес відновлення, ковальське мистецтво, традиційний фестиваль. Відсвяткувала день народження довгожительки, унікальна ферма, могутні тварини. Україна досягнула домовленості з США про можливість закупівлі 2 мільйонів тонн вугілля. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Цитую, Україна відмовилася від закупівлі вугілля з окупованих територій Донбасу. Для забезпечення прозорості енергетичного ринку ми домовилися про постачання вугілля з Пенсильванії, США за конкурентними цінами. За його словами, для цього створено усі умови, лише мають укласти контракти. Також президент повідомив, що буде збільшено долю американських постачальників ядерного палива компанії Westinghouse в Україну. Також він сказав, що домовилися і про візит міністра енергетики США Рікі Перрі до України у серпні цього року. Зі Словаччини в Україну збільшать пропускну потужність електропередачі. Збільшення потужності на 30% стане можливим завдяки реконструкції лінії 400 кВт Вельке Капушани-Мукачево. Про це повідомила прес-служба «Укренерго». Керівник «Укренерго» Всеволод Ковальчук, голова Ради директорів системного оператора енергосистеми Словаччини Мирослав Оберт і заступник голови Ради директорів СЕПС Мирослав Стейскал підписали меморандум про взаєморозуміння і співпрацю з підвищення пропускної здатності між енергосистемами Словаччини та України. Меморандум стане основою для розробки технічного рішення щодо підвищення пропускної спроможності міждержавної повітряної лінії напругою 400 кВт, яка з'єднує міста Вельке Капушани, Словаччина та Мукачево. Компанія «Еколайнс» відмовила у перевезенні на рейсі до Болгарії 4 українцям, які планували скористатися безвізовим режимом. Про це повідомила користувачка соцмережі Facebook, навівши фотодоказ, квиток із записом про відмову. За її словами, в автобус не пустили пасажирку із біометричним паспортом, у якому не було візи. Дзвонили і в болгарське посольство, і в митну службу. Всюди сказали, що їхати можна, діє безвіз і є біометричний паспорт. Проте провідниця так і не впустила і заявила, у нас свої закони. Причина відмови у перевезенні – немає візи, лише біометрика. Про цей випадок уже знають в МЗС України. Також інші користувачі підтверджують, що «Еколайнс» не виключає можливості такої відмови у посадці. В Ужгородському селі Анталовці Старий Горіх пошкодив лінії електропередач, через що ціла вулиця залишилася без світла. На місці працювала бригада ремонтників, які відновлювали лінію. Були там і наші журналісти. Більше інформації вже за мить. Зараз місцеві розчищають від гілок узбіччя та звільняють з полону дроти. Очевидно, за словами господаря обійстя, де ріс горіх, сильні опади та вітри зробили свою справу. Частина дерева просто зламалась. Ось цей старий горіх залишив без світла кілька десятків хат в селі Анталовці. Його гілки впали прямо на електричні дроти. Хоч хтось з місцевих і звинувачує власника дворогосподарства в тому, що сталося. Мовляв, дерево вже давно було аварійне, його вже час було зрізати. Та чоловік каже, виною усьому негода. Буває таке, стихійно. Тутешні кажуть, вже 2 дні живуть без світла. Хоч відразу звернулися у відповідні служби, лише зараз ремонтники приступили до робіт з відновлення енергопостачання. З суботи на неділю, то був феєрверк. Ми думали, що просто стріляють салюти. То стріляло, рано приходимо, то впало то дерево. Ми навіть не знали, що то горіх. Я думала, просто люди гуляють та стріляють феєрверки. Ми прийшли, то дерево на землі, дзвонили з МВРС, дзвонили у Середнянську РС, в Обленерго. Та, як пояснили в енергомережі, у ці дні аварійних ситуацій по області та по району було чимало, а тому відразу приїхати не змогли. Зараз тут вже стоїть спецтехніка та працюють ремонтники. Порвало дроти, пішло на замикання і світло включилося у трансформаторі. Вчора це було в суботу, на неділю. Я дзвонив в Обленерго, в Райенерго, в РЕС. Сказали мені, що одразу не можу виїхати, тому що дуже багато є роботи по районі.
аварійних ситуацій і не можуть зараз бригаду загнати. Каже, чим ще бригада освободить, якась, і ми вам вже заженемо. От сьогодні пішла бригада, вже сьогодні встановлюється електроенергія. Там мало стопи змістилося. Ну, вони вже мають такі ребітки, я бачу, що вони витягують стопи, ставлять на місце і натягнуть дроти ці, і підключують електроенергію. За словами сільського голови Худлюва, таких аварійних ситуацій тут раніше не було. В подальшому будуть працювати над тим, щоб убезпечити місцевих від таких випадків. Тож не пощастило сьогодні ще й осі липі, яка росте також притул до електричних дротів. Закарпаття обленерго погрожує відключити світло Ужгородському водоканалу через борг у понад 3 мільйони гривень. Про це йдеться у заяві компанії. Акцентують і на тому, що в Ужгороді встановлено найвищий тариф на воду в усій Україні. Але це не впливає на заборгованість за спожиту електроенергію. У компанії просять Ужгородський водоканал знизити власне споживання електроенергії до рівня величини фактичної плати. Інакше із 30 червня поточного року ПрАТ «Закарпаття обленерго» буде вимушене повністю припинити електропостачання на об'єкти КП «Водоканал» міста Ужгорода. Суцільні озера посеред міста. Потужна злива, яка пройшла 23 червня, завдала жителям обласного центру чимало клопоту. Тоді наші журналісти вже висвітлювали обурення ужгородців, які живуть на вулиці Панькевича. Після сильних опадів там щоразу утворюються ріки. Терпіти це уже не мають сил, кажуть місцеві. І ситуацію вирішили боротися рішуче і звертатися до влади. Минулого тижня журналісти М-студіо побували на вулиці Панькевича, що після дощу перетворилася на Венецію. Вода залила дорогу, тротуари, двори жителів, а подекуди зайшла навіть у хати. Як і планували, з початком тижня обурені ужгородці сформували актив і попрямували до керівника водоканалу. Тут найперше спитали, коли нарешті ситуація буде вирішена. Все плавно, всі меблі. Були антисиметрія. Ми перед тим зробили євроремонт. Все пішло під одно місто. Все. Всі сусіди. Ламінати позбувалися в людей. Всі сусіди з боку. Ви за додому, люди, сусіді, так? Ми всі живемо, ми всі страдаємо. Спочатку розмови не склалися, сварки, переконання. Станіслав Карташов озвучував жителям про борги перед водоканалом. Ті, у свою чергу, кажуть, а за що платити? У вас є совість приходити сюди і нагнітати ситуацію, підходити до власності? Совість, а совість та, що коли було все оплачено, і дотепер воно і топило. У 2014 році довг по цьому адресу був 4,5 тисячі. Так. Уплатився? Ні. Як? Ні, 8800 на сьогоднішній день. За цей період. Згодом консенсус таки знайшли. В даний момент система лівнього каналізації міста Ужгород знаходиться на балансі департаменту городського господарства. Проблема забитої сіті. Забитої сіті, система общоскладна. Тобто в неї поступають як дождеві води з дорог, з прибудинкових територій, так і каналізація. Загружена сітей там більше 75%. Ми давно ініціюємо, нам пообіцяли, що цю машину город купить. Возможно, даже на этой сессии будут выделены деньги для того, чтобы эту технику купить. Представник водоканалу каже, машина, яка може повністю прочистити труби, наразі в Ужгороді немає, а перекачка води звичним насосом не допоможе. За прочистку зливової каналізації наразі відповідає департамент міського господарства, власне, туди. Жителі і відправились після розмови у водоканалі. Це їхня проблема, це робота департаменту міської ради. Чекаємо їхні дії. Вони просили назавтра, сказав, що дасть дві машини, попробує цю прочистити каналізацію нам. Подивимося, що буде далі. Обіцяють, ну, я розумію, то великі гроші на то треба. Жителі ж написали звернення до депутатів, аби ті посприяли у виділенні матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків негоди, а також заміну мережі. Ну а наразі людям залишається сподіватися на милість природи, адже у те, що у міській раді візьмуться за вирішення питання, вже не вірять. У Мукачівському мікрорайоні Пентагон через буревій 23 червня на автомобіль Volkswagen впало дерево. Значних пошкоджень тоді автівці це не завдало. На щастя, усе обійшлося, машину прибрали одразу ж. Та от саме дерево станом на 12.00 26 червня на тому ж місці.
Залізничне сполучення на ділянці Солотвино-Великих Бичків планують відновити. Рахівський район має надзвичайно потужний рекреаційний потенціал, і такий крок варто було зробити давно. Та чомусь уже майже 15 років процес призупинений. У чому річ та як планують відновити залізничний зв'язок між Києвом та Раховом, дізнавалися мої колеги. Коли станція Великі Бичків була останньою в напрямку з обласного центру, збудована залізниця ще в 70-х роках. Квітка цієї дороги була побудована в 72-му році. Після повені, яка сталася в 70-му році, залізничне сполучення до Бичкова йшло через території Румунії. І в 72-му силами військових будівельників була збудована ця 12-метрова вітка, яка сполучала Солотвину з Великим Бичковим. Велике Бичків – це вже була кінцева станція, тупік. У 2001 році в цьому районі стався зсув гори, внаслідок чого дорогу змило в тису. Будівельники скоро це відновили. Залізничне сполучення з цього часу було припинено, і всі вантажі заводяться в Великий Бичків автомобільним транспортом. У районі зосереджена велика кількість гірськолижних комплексів, послугами якого користуються тисячі туристів з усіх областей України та із-за кордону. Але не одним туризмом важливі Великі Бичків, зазначає селищний голова. Проєктно-кошторисної документації немає, були звернення громадян селища по відновленню. Обласна рада та облдержадміністрація неодноразово зверталися до Кабінету міністрів України та органів центральної виконавчої влади щодо можливості відновлення руху поїздів на дільниці Солотвино-Великий Бичків. Відсутність залізничного сполучення селища – перепона для розвитку бізнесу і туризму. Перевезення вантажів залізничною колією, звичайно, вони дешевші за автомобільні. Ну а перевезення автомобільним транспортом, звичайно, це відбивається на ціні товарів, які заводяться до Великого Бичкова, не лише харчових, а й будівельних, і всього, що йде, значить, воно трохи дорожче за рахунок транспортних витрат. Крім того, сумні процеси, які тривають на вищезазначеній дільниці, створюють загрозу для експлуатації автомобільної дороги державного значення Мукачево-Рогатин. Може бути перекрита і дорога державного значення Мукачево, Рахів, Рогатин, Львів. І тоді зовсім Рахівщина не буде мати не тільки залізничного сполучення, але й автомобільного. Селищний голова сподівається, що представники центральної влади візьмуть це питання на контроль. За добу поліція виявила у двох Закарпаток 488 стебел маку. Рослини вилучили у жителів Рахівського та Тячівського районів. В обох випадках снодійний мак відправили на експертизу. Наразі правоохоронці відкрили кримінальні провадження за статтею 310, а це посів або вирощування опійного маку чи коноплі. Таке правопорушення карається штрафом від 100 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або ж обмеженням волі на строк до 3 років. Як боротися із наркозалежністю та незаконним обігом наркотиків? Про це сьогодні говорили в Ужгороді на прес-конференції за участі начальника головного управління Нацполіції у Закарпатській області та головного лікаря Закарпатського обласного наркологічного диспансеру. Були там і мої колеги. Тож, про що спілкувалися учасники медіазаходу, уже за мить. Злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків на Закарпатті, стрімко зростають. Так, з початку року в області вже зареєстровано 186 кримінальних проваджень, що більше як на 60% ніж торік. Кримінальне провадження з ознаками організована злочинна група, яка на даному етапі розглядається в Ужгородському міськрайонному суді. Зареєстровано 45 злочинів, пов'язаних із незаконним збутом наркотиків. Цей показник складає 38,7% від усіх викритих правопорушень. Спостерігається загальне збільшення питомої ваги, оголошення підозр за фактом збуту наркотиків на 62,2%. Окрім того, з початку року відкрито 7 кримінальних правопорушень щодо утримання наркопритонів. У той же час осіб, що зареєстровані з діагнозом наркоманія, в області сьогодні майже 280. Однак ця цифра тільки крапля в морі. Фактично статистичні дані не завжди відображають ту картинку, яка є в суспільстві. І це є лише ті люди, які зверталися за допомогою до медиків або були зафіксовані правоохоронними органами. А справді споживачів психоактивних речовин є значно більше.
На жаль, в групі ризику неповнолітні, які можуть потрапити під вплив поганої компанії. Діти в області вже потрапляли у поле зору полісменів. Органи ювенальної превенції поліції Закарпаття виявили 5 випадків зберігання наркотиків без мети збуту серед неповнолітніх. У 4 випадках було складено адміністративні протоколи, у одному випадку відкрито кримінальне провадження за статтею 309. У поліції стосовно питання боротьби з наркоманією контролює управління протидії наркозлочинності. З 1 січня 2017 року відділ працює у складі головного управління національної поліції Закарпатській області. Органи ювенальної превенції поліції Закарпаття працюють над пропагандою серед школярів. Зокрема, їх задача – спотворити бажання вживати наркотики у дітей. А от медики кажуть, основна роль у боротьбі з наркоманією покладена таки на плечі батьків. Розлади апетиту, різке підвищення апетиту або його відсутність, прийом значної кількості солодощів, поява надзвичайної спраги, коливання розміру зіниць від дуже вузьких до різко розширених, різке схуднення, неприродний колір обличчя, різкі і часті зміни настрою без видимих причин. Зростаюча потреба в грошах. Ви мені скажете, в кого немає зростаючої потреби в грошах. Будьте обачні, адже наркоманія – це не розвага, а небезпечна хвороба. І, на жаль, не кожному вдається вирватися з полону недугу, який може призвести до смерті в молодому віці. На пункті пропуску Тиса українець попався із 72 кілограмами тютюну для кальяну. Правопорушник намагався вивезти його до Угорщини і продати. Про це інформує Чопський прикордонний загін. Перевезти контрабанду ужгородець намагався у схованках, що облаштував у паливному баку легковика. Прихований тютюн та автомобіль Volkswagen Caddy вилучила митниця, а загальна сума конфіскату склала понад 265 тисяч гривень. 4 пакистанців затримали за 50 кілометрів від угорського кордону. Нелегалів виявили прикордонники відділу «Велика Палать» Мукачівського загону. Про це інформують у ДПС України. Одного чоловіка та 3 жінок зупинив наряд. Жодних документів затримання особи при собі не мали. Нелегальні мандрівники повідомили, що вони – громадяни Пакистану і мали намір незаконно перетнути кордон з Угорщиною і надалі покращити умови свого життя в одній із країн ЄС. Затриманих доставили в прикордонний підрозділ. Наразі встановлюються обставини правопорушення. Завтра центр Мукачева перекриють через парад випускників. Рух буде заблоковано частково по вулиці Миру та Ярослава Мудрого. 27 червня зранку триватиме підготовка сцени. А ввечері кращим випускникам Мукачева вручатимуть грамоти та медалі. А також випускники танцюватимуть прощальний вальс. У селі Лисичево, що на Іршавщині, цими вихідними пройшов уже традиційний щорічний фестиваль ковальського мистецтва та народних промислів «Гамора-2017». Цього року участь у заході взяли близько 20 ковалів з усього Закарпаття. Усі разом вони дивували відвідувачів умінням поратися із розпеченим залізом та виготовили логотип фестивалю. Бачили все це на власні очі і наші журналісти, тож вони розкажуть більше. Центром фестивалю ковальського мистецтва та народних промислів «Гамора-2017» звичайно стала єдина унікальна кузня в Україні, що працює на воді. Її історія сягає ще 18 століття. Як розповідає господар історичної пам'ятки, з того часу до сьогодні ковалі з покоління в покоління намагались зберегти автентичність кузні. Нині вона виглядає та працює майже так, як і майже 200 років тому. Як вона була започаткована, так до сьогоднішнього дня ми її зберігаємо. Автентичність збережена 100%. Як ковалі нам наші нащадки її започаткували, так до сьогоднішнього дня ми її зберігаємо. І вважаємо своєю обов'язком і прерогативою, щоб ми могли свої теж дітям залишити, своїм нащадкам, щоб вона так була збережена, як вона була. Працює кузня майже кожного дня. Трудиться тут знаний в околиці коваль із багаторічним стажем Михайло Пилипчинець. Як сам розповідає, сьогодні у кузні здебільшого виготовляють інструменти сільськогосподарського призначення на замовлення. Все це кується під масивним молотом, який приводить у рух вода. Коваль каже, робота кузні чимось схожа на водяний млин. Тут також є колесо, що під вагою води починає крутитись, тим самим приводячи у дію молот. Водичка йде на колесо, з колеса паде на вал, з вала на свінгі, і воно на свінгі, а свінгі передача йде на серпинку, на гізу, голова, і йде на чобіт, ковало і дзінька.
Під час фестивалю водяна кузня стала найпопулярнішим об'єктом відвідувачів. На її території також розташувалися ковалі з інших районів. Всі разом вони працювали над створенням логотипу фестивалю. Як розповідають організатори, цього року програма фестивалю дуже насичена. Фестиваль запланований більш масштабніший, тому що в нас цього року залучено більше ковалів, більше народних майстрів. Цього року у нас більша концертна програма, більша в нас розважальна програма. Саме буде у нас родзинкою нашого фестивалю, що наші ковалі викують символ ковальського мистецтва, логотип Гамора і коваля. Це все буде гарно, їхня робота зроблена. Відкривали фестиваль святковою ходою ковалів у присутності очільника Закарпатської облдержадміністрації Геннадія Москаля. Далі усі охочі змогли власноруч спробувати свої сили у народних ремеслах – ковальстві, гончарстві, лозоплетінні, а також почути з великої сцени спів запрошених та місцевих артистів. Марія Брашко із Великоберезнянщини днями відзначила 101-й день народження. Уже другий рік поспіль вона отримує вітання та корисні подарунки від народного депутата Василя Петьовки. Як усе було цьогоріч, моя колега знає більше. Минулого року ми вже знайомили вас із цією милою бабусею. Тоді у свій 100-й день народження вона приймала знімальну групу М-студіо у себе в гостях. Сьогодні разом із помічником народного депутата Василя Петьовки Михайлом Штивком ми завітали вже на її 101-ю річницю. Михайло Штивко побажав Марії Брашко доброго здоров'я та вручив цінний подарунок від народного депутата. Від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки прийміть вітання, здоров'я вам, щастя, миру, добра, любові від близьких, від рідних і всього самого найкращого. Ще у повоєнні роки, коли пані Марії не було й 30, її прихистила родина Герзаничів. Незважаючи на долю наймички та фізичні вади, за словами господині будинку, нещасною жінка ніколи не була. З перших днів і до сьогодні нею опікувалися, мов рідною. І мої батьки, які вже померли, її взяли коровку гонити. Вона як рідна нам. Ми її дуже любимо, ми вже на неї звикли, бо то вже тільки року, як-не-як, яка вона вже не є, але звикли на неї, хоч вона не рідна наша. Пані Марія завжди була активною, до 70 років виписала худобу, це була її основна робота. У 90 грала у м'яча з маленьким Максимом. Можливо, це, за словами опікунів, і є секретом довголіття бабусі. Ну, звісно, що вона ніколи не зловживала там, чи алкоголем, чи щось таке, як зараз прийнято. Здоровий спосіб життя в першу чергу. Пасла корови, значить, ходила багато, перебувала на свіжому повітрі багато. Їла в основному домашню їжу. У свої 101 Марія Брашко почуває себе на всі 100, не приймає жодних ліків і пересувається без сторонньої допомоги. А ще вона, як і раніше, обожнює солодке та красивий одяг. Тож, як годиться у свій день народження, весела, гарно вбрана із шматком торта у руках, закликає всіх до столу і доводить своїм прикладом, що прожити понад століття зовсім не привід постаріти. Буйволи – могутні тварини, без яких наші пращури не уявляли свого життя. Згодом їх почали винищувати, що поставило під загрозу повне зникнення цієї популяції. За 50 років кількість буйволів скоротилася щонайменше в 10. Наші журналісти відшукали ферму, де проживають близько півсотні цих унікальних тварин. Тож далі більше. Раніше ці благородні тварини були чи не в кожному закарпатському господарстві. Сьогодні їх залишилося не більше 200 в цілій державі. Виправити ситуацію вирішили в одному з сіл Виноградівського району. Тут вже близько 2 років працює унікальна ферма карпатського буйвола. Дана ферма існує небагато зовсім, це лише 2 рочки. Ми зовсім маленькі, молоденькі, але буйволами займаємося вже 9 років. Ми побудували дану ферму для того, щоб зберегти, відновити цю популяцію тварин і збільшити її. Сьогодні у фермерському господарстві живуть 42 рогаті велетні. Працівники зізнаються, до кожного з них потрібен особливий підхід, адже характер у них дуже складний. З ними потрібно люб'язно спілкуватися, ні в якому разі не можна їх бити. Якщо у фермера з буйволицею погані стосунки, молока йому не бачити. Ну, зараз у нас на фермі 42 буйволи, і сама старша буйволиця їй 33 роки. Самому молодшому це буквально тиждень.
За характером вони досить спокійні, але до тих людей, яких вони впізнають. Період адаптації до нової господині – це до 2 років. Тому цей період до них бажано так осторожно підходити, тому що можуть навіть завдати шкоди. Розмноження карпатського буйвола також має свої особливості. До прикладу, не можна спарювати брата і сестру, бо народжуються хворі буйволята, яких треба одразу вирізати. Для того, щоб народжувалися чистокровні карпатські буйволи, обов'язково батьки мають бути чужими. Тобто не можна спарювати брата з сестрою, ну, взагалі рідну кров, тому що народжуються хворі буйволята, яких потім, на жаль, потрібно вирізати. Ми за цим слідкуємо, маємо ветлікаря, який за ними доглядає в процесі, коли приходить до них цей період. Обов'язково до кожного буйвола є свої буйволиці. Так би мовити, в одного буйвола є в нас гарем з 8 дівчат. Аби вигодувати буйволів, за словами жінки, треба докласти чимало зусиль та витратити значні кошти. Споживають вони у 3 рази більше, ніж, до прикладу, корова. Але в їжі ці тварини абсолютно невибагливі. Це можуть бути будь-які колючки на полі, будь-які лопухи. Їдять все підряд, але їдять дуже багато. Тому маса часу, сили збережені йде саме для заготівлі їхніх кормів. Тому що корма ми не купляємо, все виключно наше, з наших полів, всі збіжжя, які ми не обробляємо жодними хімічними добавками, лише виключно їхнім органічним гноєм. Для того, щоб відповідно і молоко, і продукція з буйволиного молока була екологічно чистою. Також адміністратор фарми додає, молоко буйвола набагато корисніше коров'ячого, у ньому на 56% більше кальцію, а жирність складає аж 12%. Та незважаючи на це, в організмі людини засвоюється швидше, а жирність практично не відчувається на смак. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що ви побачите у часі вівторка, дізнаєтеся із анонсу. Шанс на життя – відкриття центру гемодіалізу. Наслідки негоди – затоплені квартири. Тихе полювання – рибний сезон. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися. Залишайтеся з МСТУДІО і надалі. У студії працювала Олександра Балух. Бувайте!